Зараз до нашого ефіру долучається Ростислав Шурма, заступник керівника Офісу президента України. Пане Ростиславе, вітаємо вас. І одразу до запитання, якщо дозволите, то наскільки позитивно сприйняли цю зустріч наші партнери? Так? Про які інвестиції ми можемо говорити найближчим часом? Доброго дня. Насправді візит компанії BlackRock – це доволі знаковий візит, тому що це номер один, по суті, гравець у фінансовому світі. Це компанія, під управлінням якої знаходиться понад 8 трильйонів доларів. Для масштабів розуміння, це цифра, яка там в 100 разів більша, ніж економіка України. Тому, безумовно, наше основне завдання – відпрацювати з ними зараз модель, яка дозволить відкрити доступ для приватного капіталу в Україні, тому що, на превеликий жаль, за період нашої незалежності у нас жодного разу не було проєктів, які би відповідали потенціалу і масштабам нашої держави. А наш потенціал, наші масштаби – це проєкти на мільярди, десятки мільярдів доларів. А ми, на жаль, працювали лише з проєктами на десятки та сотні мільйонів доларів. Тому, власне кажучи, такі партнери нам і дадуть можливість по-справжньому реалізовувати масштабні проекти в тих секторах, де в нас є можливості. Пане Ростиславе, коли йдеться про такий шалений обсяг коштів, ви зробили на цьому акцент, і фінансисти на різноманітних економічних майданчиках казали, що треба освоювати цей капітал, а Україна подібного досвіду не мала. Скажіть, будь ласка, чи це фінансова таємниця? Скільки компанія BlackRock буде брати за свою роботу? Це перше. І чи всі тепер активи, які заходять в Україну іноземні, будуть проходити через цю компанію? Чи буде ще низка компаній, які будуть розпоряджатися капіталом іноземним в різних напрямках? Дивіться, мова не йде абсолютно про розпорядження якимось капіталом. Перше, що потрібно розуміти. Компанія BlackRock надає на даному етапі консультаційні послуги і послуги супроводу створення цього фонду безкоштовно. Тобто це соціальний проект з боку найбільшої фінансової компанії в світі. Друге, у нас жодна компанія не буде мати ексклюзиву на розпорядження чи на управління якимись коштами. Зокрема, в рамках саме цього конкретного фонду ми плануємо залучати три компанії. Найбільшого управителя активів, який є BlackRock, найбільший інвестиційний банк у світі, яким є компанія JP Morgan, та найбільшого і найавторитетнішого консультанта, який є компанія McKinsey. Тобто ми, по суті, сформували таке найпотужніше тріо у світі, яке володіє всіма компетенціями для того, щоб залучити максимум цього капіталу. Далі. Мова не йде про розпорядження якимись коштами донорів. Мова йде про те, щоб побудувати інфраструктуру, яка дозволить нам жити не на гранти, не на допомогу, не на подачки, не на державні кредити, а дозволить добровільно залучити приватний капітал, який прийде інвестувати і, безумовно, заробляти кошти. Це означає, що це буде добра воля конкретних інвесторів, великих пулів грошей, які самі приймають рішення інвестувати і яким самим комфортно, хто і як буде управляти цим фондом. В чому полягає структура цього фонду? Ринок світових фінансів, він не статичний. Він дуже активно еволюціонує. Тому ми повинні пропонувати структуру, які відповідають сучасним реаліям фінансового світу. А насправді є дві реалії, про які, власне кажучи, кажуть наші партнери, і, зокрема, BlackRock. Перше, з'являється величезна кількість так званих транзитних фінансів. Що таке транзитні фінанси? Це цільові кошти, які спрямовані на глобальний зелений перехід, які стимулюють будівництво зеленої енергетики, зеленої металургії, зеленої хімії, декарбонізацію, скорочення викидів, тобто перебудову всіх індустрій. І ми, власне кажучи, плануємо всю відбудову нашої держави в контексті і в погодженні з таким зеленим переходом. І наше завдання – зробити так, щоб цей пул цих транзитних коштів, транзитних фінансів, ми змогли направити саме в Україну з допомогою таких інструментів. Друга особливість полягає в тому, що для реалізації таких проєктів повинен бути правильна суміш приватного та публічного капіталу. Скажіть, будь ласка, а про яку, на першому етапі, про яку суму інвестицій ми говоримо? Я не хочу говорити поки що про жодні конкретні цифри. Безумовно, що цей фонд, він реалізовується для того, щоб в горизонті найближчих років відбудови ми змогли залучити десятки та сотні мільярдів доларів. Наше завдання – запустити цей фонд протягом найближчих 4-6 місяців. Я думаю, що мова йтиме про перші мільярди доларів.
після запуску фондів. Зрозуміло, дякуємо. Ростислав Шурма, заступник керівника Офісу президента України, був разом з нами наживо. А у Полтаві...